Привіт, друзі! От моненькі були чолдернята. Мультсеріал від Nickelodeon «Останній мах повітря» про аватара Аанга та відносини між народами вогню, води, повітря та землі завоював прихильність мільйонів глядачів по всьому світі та став культовим. Незважаючи на те, що цей мультик розраховувався на дитячу аудиторію, доволі складна сюжетна арка, що поєднує в собі драму, гумор та екшен, підкорила і дорослого глядача. Анімацію «Аватара» неодноразово порівнювали із візуалом стрічок студії Гіблі, а його епічність – із «Зоряними війнами». Проте його автори Брайан Кон'єцько та Майкл Данте Ді Мартіно відразу вирішили розширити всесвіт свого твору і на сторінки мальописів. Так вже з 2005 року світ побачила серія коротких випусків «Аватар. Останній мах повітря. Втрачені історії», дії яких розгортаються протягом подій мультсеріалу. А пізніше до співпраці було запрошено лауреата премії Айзнера та національної книжкової премії етнічного китайця Джина Луеньяна. І от у 2012-му серію мальописів про Аанга доповнила ось ця ось графічна новела «Обіцянка» від іменитого автора. А наступного, 2013-го, його продовження «Пошуки». Усього з подачі пана Луеньяна було створено 5 графічних новел. Окрім мною вже згаданих, це «Тріщина», «Дим та тінь» та «Північ та південь». Українською цю серію коміксів видають сестри Лансута, які надали нам ці примірники для огляду. На день виходу цього випуску в них вийшов ще один випуск з Всесвіту «Аватар», «Катара» і «Піратське срібло» від канадської сценаристки Фейт Ірен Гікс. Про нього ми поговоримо іншим разом, а ось про ці два мальописа вже за мить. Я сценарист та режисер Сергій Дмитренко, і ми продовжуємо. Події графічної новели «Обіцянка» починаються практично відразу після подій мультсеріалу, коли аватар Аанг поклав край столітньої війни, перемігши лорда вогню Озая. Ставши новим лордом вогню, син Озая та союзник Аанга Зуко домовляється із королем землі Куєном відновити гармонію між їхніми народами шляхом прибирання колоній націй вогню з королівства землі. Ну, фактично, тут йдеться про деокупацію території Королівства Землі. Цю ініціативу було названо «Рухом до гармонії». Проте через багаторічну асиміляцію мешканці окупованих територій, зокрема міста Ютао, спричиняють неабиякий супротив втіленню ідеї «Руху до гармонії». Це породжує ще один конфлікт між Королівством Землі та народом вогню. Отож, чи зможе аватар запобігти початку нової війни, яка назріває? І як вирішиться питання із колоніями нації вогню? Та яку обіцянку дав Аанг молодому лорду вогню Зуко? Відповіді на ці питання ми отримаємо, прочитавши графічну новелу «Обіцянка». Я не знаю про образи, яких саме історичних подій брали для себе автори, аби створити всесвіт Аватара, але в сюжеті цієї історії, як ви вже зрозуміли, є чимало паралелей із сьогоденням України. Тут звучать тези і про роль перемовин між воюючими сторонами, і навіть про захист інтересів мешканців окупованих територій самими ж загарбниками. І оця ось паралель неабияк вражає. Якщо «Обіцянка» – це антивоєнна драма, то «Пошуки» – це дуже потужна сімейна драма із добрячим вкрапленням фентезі, при створенні якої автори безумовно надихались культовою принцесою Мононоке незрівнянного Хіяо Міядзакі. «Пошуки» – це пряме продовження «Обіцянки», в кінці якої є натяк від авторів про те, що буде далі у серії. А йдеться тут про найбільшу таємницю серіалу «Аватар. Останній мах повітря» – долю матері Зуко – Урси. Аби розкрити цю таємницю, молодий лорд вогню укладає ризиковану угоду із своєю сестрою, небезпечною та божевільною Азулою, та відправляється на пошуки у компанії Аватара та їхніх друзів.
В обох мальописах автори зберігають і продовжують принцип глибини й багатошаровості історії, як це було у серіалі. А завдяки паралельним сюжетним лініям в кожному з випусків та яскравому мультяшному візуалу, який один в один повторює анімацію телешоу, комікси сприймаються як ще дві серії культової телефраншизи. Драматургія обох графічних новел, як на мене, вибудована ідеально. Нічого зайвого та незрозумілого. Сюжети в кожній з них закінчені та не вимагають знання попередніх подій. Навіть на початку обіцянки лаконічна та зрозуміла передмова вводить в курс справи читача, який не знайомий із подіями мультсеріалу, а протягом оповіді знайомить із персонажами та всесвітом Аватара. Як вже було зазначено, українською цю серію видає видавництво Ланцута. Примірники в твердій палітурці з лакованими елементами та назвою. Папір щільний, глянцевий. Видання доволі якісне, зручного для читання розміру. Друзі, а чи полюбляєте ви мультсеріал про Аватара? Що саме в ньому вам подобається найбільше? А чи знайомі ви із комікс-серією, яка його продовжує? Якщо ви вже встигли із нею ознайомитись, то поділіться своїми враженнями у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А ми на цьому поки що все. Тримаємось, далі будемо.